Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритого». З вами Анна Грабанчук. Сьогодні говоримо про загострення ситуації з коронавірусом у Дніпрі та темпи вакцинації. Гостями нашої студії сьогодні є Тетяна Кравець, начальниця відділу первинної медичної допомоги Департаменту охорони здоров'я Дніпровської міської ради. Вітаємо. Та Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Вітаю вас. Що ж, Тетяно, вам слово. Яка ситуація у Дніпрі? На жаль, набирає обертів нова хвиля пандемії, і захворюваність на 100 тисяч населення по місту Дніпру за останній тиждень зросла на 5,6%. Кількість активних випадків на 100 тисяч населення складає 803,49%. Це порівнянні з Україною 666, тобто в нас найбільше. На 21 жовтня в місті Дніпрі за добу захворіли 634 особи, одужали 368 пацієнтів і, на жаль, померло 12 хворих. Це за добу. На лікуванні на сьогоднішній день знаходиться 8720 пацієнтів, із них в стаціонарі 1168, на амбулаторному лікуванні 7552. Заповненість лікарень складає близько 60%, це хворих з ковідом. Переважна більшість нових випадків захворювання спричинена мутованим штамом Дельта, тому більшість пацієнтів потребує лікування в відділеннях інтенсивної терапії та штучної вентиляції легень. Практично у всіх регіонах суттєве зростання кількості дітей з тяжким перебігом COVID-19, і діти також потребують стаціонарного лікування та кисневої підтримки. В нашій шостій дитячій лікарні на зараз знаходиться 53 дитини, з них 6 в реанімації, 5 на кисневій підтримці і 1 дитина на ШВЛ. Смертність на 100 тисяч населення по Дніпру складає 209,78%. Це на 29% більше, ніж по Україні, на жаль. І така статистика, що за даними МОЗ за тиждень 94,2% госпіталізованих з COVID-19 – це невакциновані люди, невакциновані. Тому наразі дуже важлива тема – це тема вакцинації. І як підтверджує низка досліджень, вакцинація допомагає мінімізувати ризик захворювання, тяжкого перебігу коронавірусної хвороби та навіть смерті. І експерти радять вакцинуватись, тому що якщо буде захворювання COVID-19, але людина вакцинована, перебіг буде легкий, скажімо так. Щодо вакцинації. В місті Дніпро працює 12 центрів вакцинації і 34 пункти щеплення. Тобто в нас є хороша мережа для вакцинування від COVID-19. В кожному районі міста 3-4 таких пункти чи центра щеплення. І всі люди мають змогу прийти вакцинуватись. Ми працюємо вже 3 місяці без вихідних. І в суботу, і в неділю. Графік роботи з 9 до 17 години. Вихідні дні з 9 до 14. І ми працювали і 14 жовтня по 17 жовтня. В нас було близько від 3 до 5 тисяч кожен день людей. А з 18 жовтня в зв'язку з ажіотажем вакцинації, обмеженнями червоної зони, в нас вакцинація стрімко зростає. І в понеділок це було 8 тисяч, 9 тисяч, вчора в нас був рекорд, 12 тисяч проведено щеплень. 12 тисяч. Я хочу сказати, що це дуже важливо,
І наше місто Дніпро по статистиці, Дніпровська міська територіальна громада має відсоток вакцинації від всього дорослого населення 39,4. Тобто ми вже наближаємося до 40%. Якщо зрівняти, два тижні тому це було до 30, 29. Які прогнози, да, в зрівнянні з Україною, в Україні цей відсоток складає 24,65. Тобто наші показники значно лучші, ніж в Україні і в області Дніпропетровській. Місто Дніпро лідує, скажімо так. Які прогнози? Прогнози ми очікуємо до середини листопада. За даними вчених, експертів, буде стрімке зростання захворюваності. Тому проблема і питання вакцинації дуже-дуже актуальне. І наші медичні працівники роблять все можливе і неможливе, щоб вакцинувати усіх бажаючих на сьогодні. Скажіть, такий вакцинальний ажіотаж у місті Дніпрі ви пов'язуєте більше з тим, що наразі у нас жорсткі обмеження діють, так, без вакцинації або негативного ПЛР-тесту нікуди не підеш, нічого не купиш, ну, грубо кажучи. Або ж все ж таки через зростання кількості захворівших на ковід. Тобто маємо два фактори, який, на вашу думку, переважає? Ну, чесно кажучи, перший фактор – це те, що обмеження є певні і на роботі, і інших місцях скупчення людей без сертифікату вакцинації або ПЛР не впускають, тому наші люди йдуть вакцинуватися, перше діло, за цей фактор. Ну і другий фактор, велика кількість захворівших, це теж дуже важливий важель такий. Так. І чому така в нас велика смертність? Як вже я акцентувала увагу, що це вірус Дельта, вірус дуже агресивний, і смертність взагалі по Україні, це ж в малих містах і селах, других територіях, місто Дніпро – це велике місто, скупченість людей, тобто це мегаполіс. Тому вірусне навантаження в транспорті, в закладах, я думаю, це такий фактор. Тому більше хворіють і більш летальних випадків. Ще люди звертаються, можна сказати так, пізно, займаються самолікуванням, не довіряють сімейним лікарям. І коли вже ситуація виходить з-під контролю, тоді попадають вже на лікарняне ліжко в тяжкому стані. Так, от, до речі, як багато в нас медиків хворіє? Можливо, у вас є цифра, ну, хоча б приблизно, чи багато в Дніпрі медиків хворіє? Адже вони, перш за все, в зоні ризику, вони працюють з хворими. Медики в зоні ризику, але вони працюють в засобах індивідуального захисту, у нас їх достатньо. Зараз і хочу сказати, так? Що так, і більше 90% медичних працівників міста Дніпра вакциновані. Тому я думаю, що вони мають захист і будуть хворіти менше, ніж в минулу хвилю, отак, скажімо так. Наразі мене на зараз нема, але наразі захворюваності медиків невелика. Давайте ще містянам нагадаємо, що так от зараз спростили оці умови, як записатися на вакцинацію. Як наразі за процедурою? Ви вже сказали графік, так, роботи. А куди приходити, чи треба передзаписуватися? У нас є телефони, контактні телефони центру вакцинації, де можна записатись. Але наразі у зв'язку з великим скупченням людей, які без запису звертаються, то у нас є черга за записом, без запису. І кожен день динамічно
кожен центр первинної допомоги розвертає 4, 5, 6 кабінетів щеплень. У нас багато навчених мобільних бригад, стаціонарних бригад. Всі підхоплюють і вакцинують усіх бажаючих, незалежно від записів і без записів. Так. Дякуємо, Тетяна, за інформацію. Наталю, вам слово. Добре. Я можу розказати, скільки коштів виділяє держава на лікування хворих на ковід. І почнемо з того, що зараз в Дніпропетровській області є 32 лікарні, які потрапили у розпорядження керівника робіт з ліквідації наслідків хвороби ковід. І 21 лікарня, вона вже працює, ну, давно, вони мають діючий договір, і зараз ще 11 лікарень у стані укладення договору з Нацслужбою здоров'я України, але вони вже приймають пацієнтів, хворих на ковід. Це по Дніпропетровській області. Якщо подивитися, скільки коштів отримали лікарні, в вересні за допомогу, яку вони надавали в серпні, вони отримали 16,8 мільйонів гривень, а в жовтні за допомогу, яку надавали в вересні, вони вже отримали 32 мільйони гривень. Тобто ми розуміємо, що навантаження зростає, що кількість хворих збільшується. Як відбувається оплата? Оплата відбувається в залежності від кількості медичних команд, які надають в цьому закладі допомогу пацієнтам з ковідом. І на одну команду заклад отримує 554 тисячі гривень в місяць. Якщо, наприклад, навантаження на медичну команду менше, ніж 10 пацієнтів в місяць, то там знижуючий коефіцієнт, але зараз навпаки, тільки збільшуючі коефіцієнти, тому що навантаження на одну команду, воно дуже суттєво зросло. І, як я вже казала, 32 мільйони гривень отримали в жовтні всі лікарні, які надають допомогу хворим з ковідом. І 13,6 мільйонів з цих 32 – це саме лікарні Дніпра. Якщо брати, ну, такі показники, хто найбільше, то найбільші оплати – це 21-ша лікарня інфекційна наша, 4-та міська лікарня, 16-та міська лікарня. Вони отримали там 4 мільйона, 3 мільйона, ну, тобто достатньо таку суму. Що можна сказати, яка ну, повинна надаватися допомога хворим з ковідом безкоштовно? Будь-яка допомога – це первинний огляд і тестування на ковід, це в стаціонарі, я кажу. Необхідні інструментальні та лабораторні дослідження, забезпечення ліками з нацпереліку, киснева підтримка, цілодобовий сестринський догляд. Але дуже-дуже часто, і я цю інформацію отримую також із соціальних мереж, із особистих контактів, пацієнти, ну, вже скоріш не пацієнти, а їхні рідні кажуть, що доводиться за все платити. Останній такий випадок був, коли до мене звернувся мій знайомий, мама якого потрапила у лікарню, і він каже, я сам за свої кошти придбав навіть термометр. Ну, це неприпустима ситуація, тому що ми бачимо, які суми надходять в лікарню на лікування хворих, і при цьому не можна маніпулювати цим, і треба звертатися, по-перше, в контакт-центр Нацслужби здоров'я України 1677, якщо в лікарні вимагають оплату за лікування.
Ну, також я всім кажу, що спробуйте вирішувати, перше, чим звертатися, спробуйте вирішувати у заввідділення, у керівника лікарні, тому що держава фінансує надання допомоги хворим з ковідом. Не можна казати, що гроші не виділяються за цією програмою. Скажіть, будь ласка, як НСЗУ реагує на такі випадки? Чи зв'язується з лікарнею, чи там якісь догани, чи, можливо, якісь там поодинокі випадки взагалі доходять до поліцейського відділку, грубо кажучи? Так, ви абсолютно праві. НСЗУ реагує таким чином, що ми надаємо запит на лікарню офіційний, і ми додаємо інформацію, яку нам надав пацієнт, це чеки про оплату за медикаменти. Ну, будь-які оплати, там навіть шприци придбають самостійно. Ми надаємо запит на лікарню і просимо відреагувати і відшкодувати пацієнтам їхні витрати. Якщо, наприклад, ситуація склалася таким чином, що пацієнт, верніше, його рідні, витратили багато коштів, але пацієнта не врятували в лікарні, він помер. В такому випадку при зверненні до НСЗУ ми складаємо відповідний лист до прокуратури з проханням відреагувати і відкрити кримінальне провадження з цього питання. І також у нас багато вже випадків, коли прокуратура реагує і дійсно відкривають такі справи. Я хочу ще раз нагадати номер телефона контакт-центру НСЗУ 1677. І також на сайті Нацслужби здоров'я України є форма для звернення громадян в таких випадках. Там треба детально заповнити, яка лікарня, дати, хто пацієнт, хто лікар. Ну, тобто максимально відобразити всю інформацію, щоб НСЗУ, щоб ми могли оперативно на це відреагувати. І я хочу ще зазначити, яка зараз завантаженість ліжок в Дніпрі, тому що це дуже-дуже важлива інформація, і кожен, хто ще не зробив вакцинацію, хто вважає, що це не важливо, я хочу, щоб вони почули цю інформацію. Наприклад, якщо ми кажемо про 9-ту міську лікарню, 100% ліжок з киснем вже заповнені. Дніпропетровська лікарня швидкої медичної допомоги, 92% ліжок з киснем заповнені. 6-та лікарня – 92%, Дніпропетровська міська лікарня – 21-ша – 88% ліжок, багатопрофільна лікарня з надання психіатричної допомоги – 87% ліжок. Взагалі в Дніпровській міській громаді зараз зайнято 77% ліжок всіх типів, з них 1332 пацієнта з ковідом і 376 – це з підозрою. І це ліжка з підведеним киснем. Інформація оновлюється щодня. Ми бачимо в такому режимі онлайн цю інформацію. І звісно, що і міська влада, і департамент охорони здоров'я, вони намагаються зробити все, щоб ккість ліжок збільшувалась, але ми ж розуміємо, що не можна збільшувати до якоїсь там
не можна збільшувати ліжка, якщо їх немає, скажімо так. І тому вакцинація, вона дійсно значно знижує кількість пацієнтів. Звісно, що кожен обирає для себе, але летальні випадки і зайняті ліжка з киснем, вони все ж таки кажуть про те, що не можна відволікати з вакцинацією від коронавірусу. Ті ж самі цифри, що 90% так хворих на ШВЛ, так, це невакциновані люди. Так. Дякуємо вам за цю інформацію, що сьогодні завітали до нас в гості. З нами була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НЦЗУ. Говорили про ситуацію з коронавірусом у Дніпрі та області та про темпи вакцинації. З вами була Анна Горбанчук. Побачимось.